Зранку суботи до квартири Геннадія Корбана завітали нежданні гості – працівники СБУ та Генпрокуратури. За словами його соратника Бориса Філатова, який був присутній при затриманні, силовики виламали двері помешкання. От бачите, виходить, стесана. Тобто вони, виходить, підійшли, віджали двері. Отжали двери. Корбан стоял вот здесь на входе. Они его схватили, везли в неизвестном направлении без объяснения причин, без предъявления ни одного документа. Весь периметр территории, где находятся разные офисы, а також помешкання Геннадія Корбана, окружили силовики. Прохід заборонений. Проводятся следственные действия Генпрокуратурой и Службой безопасности Украины. То есть запрещено туда проходить? Да. На всей территории проводятся следственные действия. Не зміг пройти кордон СБУ і народний депутат, який прийшов до громадської приймальні свого колеги, розташованого за цією ж адресою. Не допомогло навіть посвідчення нардепа. Тобто ми приходимо зараз повністю в тоталітарному режимі. У мене таке відчуття, що влада зробила собі контрольний вистріл в голову. Окончательний вистріл. Народний депутат Борис Філатов вважає, що це розпочалися політичні переслідування з боку чинної влади. Мовляв, його партія отримала непоганий результат на місцевих виборах у різних регіонах. Тому розпочався тиск. Тобто це спеціальна така тактика, тотальна зачистка, не вистачає ні адвокатів, ні преси, нічого. Реально тотальна зачистка. Ну, якщо вони вже пішли к волонтерам, якщо вони делають обыск в фонді оборони країни, який на сотні мільйонів гривень допомагав армії, я не розумію, це безумие. Такого ніколи не було, навіть при Януковичі. От вам лицо Порошенка, звіріне. Наразі тривають обшуки в офісах і помешканнях активістів партії «Укроп». Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.